Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на вівторок, 4 квітня. Отже, на території Буковини 4 квітня мінлива хмарність, місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься від 5 до 10 тепла, денна температура плюс 15, плюс 20. У Чернівцях 4 квітня мінлива хмарність, вночі очікується невеликий дощ, а вдень без істотних опадів. Температура вночі становитиме плюс 8, плюс 10, денна температура 18-20 градусів вище нуля. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1990 році – плюс 24, а мінімальна – у 1963-му – мінус 14. Час сходу сонця 4 квітня – 6 година 47 хвилин, а заходу – 19:50. Тривалість світлового дня – 13 годин 3 хвилини. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте. Далі рубрика «Цей день». Четвертого квітня народився Дмитро Чижевський, український вчений філософ, історик, лінгвіст. Також цього дня народився Олександр Шкурідін, заступник керівника апарату Чернівецької облдержадміністрації. А ще 4 квітня – день веб-майстра. За мить рубрика «Календар за місяцем». Четверте квітня – сьомий день у календарі за місяцем. Не варто турбуватися через дрібниці. Вам вдасться вирішити важливі питання, якщо ви будете проявляти стриманість, обачність та розсудливість. Сприятливий час для подорожей. Цього дня робота буде плідною у творчих людей та науковців. Вирішення фінансових справ краще відкласти на більш сприятливий час. Наразі це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Нехай вам щастить!